ці штанішки, тому ставлю латку. Що? Короноїде. Бухарі ви є, бухарі. Я видів. Ви сі посідали там собі на тих, на ріках. А що, слабо? Слабо ось приїхати в гори, в Буковель, наприклад. От так, як я. Слабо? Слабо приїхати вон на ту ріку і посидіти побухати? Слабо. Короноїдові, типу, то все, там, все так, як має бути, правильно, по вірі. Бухарі ви є, бухарі. Коротше, кидаю вам виклик. О. Виклик кидаю вам, а. Ну, а що? Я відео зроблю. Скажи, сир. Так, значить так. Я записував, не вийшло. Знаєш, що насчет успіху? Так як теми всі глобальні і так далі, вони всі зводяться до щастя, успіху і так далі. По поводу цього, тому що я не сформульовував якби думку аж так сильно. Але зараз я б видам. От, значить, дивіться, ситуація така. Усмішка – це успіх, так. Але усмішку треба підкріпляти слово. Слово виконується, і представте собі, що 100 раз ви виконали слово. Ні в кого з ваших знайомих, ні в кого, хто вас знає, не виникне навіть бажання перечити вас. Тому що це буде, по-перше, нелогічно. І це не працює. Це рівноцінно так, як помістити змію, поставити їй стеклянну перегородку і пустити миш. Якщо вона її не зможе з'їсти, то ви можете забирати стеклянну перегородку, і вона її їсти не буде. Такі експерименти робив Жак Фреско. От хто не знає, можете послухати про нього. А такі експерименти декілька знайомих моїх робили. Ну як, хтось казав, що робив, хтось це підтверджував. Але скажу ще одну таку річ. Це потрібно пробувати на практиці. Теорія, експерименти, це круто. Але потрібно це все на практиці, в своєму житті опробовувати. Я це опробовував, я це знаю. В житті, воно працює. Усмішку підкріпляти потрібно словом. А от що на що, наприклад, кажуть... Як ти вважаєш, от ти кажеш, що ти не віриш, наприклад. Я вважаю, що вірити потрібно. Якщо у вас є таке бажання, значить так має бути. Так, вірте. Тільки віру підкріпляйте знаннями. Інакше ця віра так само, як ця усмішка. Вона з часом приведе до розчарування, тому що люди будуть бачити усмішку, цей успіх. Але на ділі, цей успіх не має вартості. Немає. Це є пшик, коротше, видумка та як. Брехня, коротше, розумієте? О, тому на практиці це все пробуйте. Пробуйте. Це важко, я знаю, це важко. У мене дуже багато знайомих, я дуже багато аналізував. Це все дуже важко. Важко. Це навіть для мене було важко це все зрозуміти. Поки не перейшов на практику, поки не пробував, поки не стикався з свіжими людьми, доки всіх знайомих, яких я вже не хотів би зустрічатися, але я ними зустрічався. Це можна так на силу. На силу через свій характер. На силу я з ними зустрічався і викликав собі інтерес до їхньої, як би сказати так, інтелекту, поведінки і так далі. Я вам скажу, просто це зона комфорту, це лінь, це привичка. Це привичка, яка була, які сформовувалися в нашому обмеженому суспільстві з допомогою наших кордонів, які в нас тут понакладали, всякі різні, з законів, які не дають, там ОМА, там всяких вчених, законів, які не дають можливість перейти їх. І закони, які говорять, що там, ага, може бути трьохманентний. Все, далі не думайте. Не думайте, що воно може бути чотирьохманентний, п'яти, шести і семи.
чи які він там може бути іманентності. Це все потрібно не тільки теоретично, це потрібно практично, щоб самому переконатися. Не треба довіряти вченим. Вченому можна довіритися, якщо він заслужив свою повагу, довіру і так далі. Все самому перевіряти. Світ досконалюється, світ підходить до, так сказати, переломного моменту. Таких переломних моментів було багато. Багато. Але зараз такий момент, що все інформаційно вдосконалюється. А перед тим, як воно має вдосконалитися, всі фундаменти, які херово побудовані, приходиться зносити. І найкраща річ – це допомогти людям посіяти невігластво. Все. І дати добро. І вони самі між собою все поруйнують. Руйнувати нічого не потрібно. Треба добитися якості, все виправляти. Виправляти, все кругом виправляти. Не дивитися на те, що хтось гірший, хтось ліпший. Просто треба взятися, взяти себе за шкварки і наполегливо трудитися, показати своїм на своєму прикладі. На своєму прикладі. Що ви покажете на своєму прикладі? То не будуть там научні труди, там якісь люди, з якими ваші знайомі, незнайомі, які, може, вже померли вчені. Не потрібно буде на їхньому прикладі доказувати. Ви зможете показати реально своїм прикладом. Реально своїм прикладом. Може, він буде не такий ефективний, але він буде реальний, тотожний, справжній на даний момент. Це переломлює свідомість. Не потрібно мучитись так. Потрібно просто взятись і трудитись, і мислити, більше мислити, не робити з голови картотеку, не робити то, що нас вчили, картотеку запам'ятовувати багато. Нам потрібно просто ефективно вирішувати дані питання, які є на даний момент, на цьому рівні. Не лізти в космос. Оце саме головне. Сказати про слова такі як... Наприклад, в мене часто з, так сказати, релігійними особами була така стичка на слові храм, наприклад. Ну, йдеться розговір, значить, храм – це святе, це високе походження слова, але на самому ділі це не то, що високе походження слова, це... Слово, яке має свій родовід, своїх словесних родичів, і воно там ділиться на дуже багато що. Ну, наприклад, храм є, так? Слово храм. Це якби і школа, і так далі, і тому подібне. Ну, це не зовсім так. Тому що всі подібні слова, храм, наприклад, навіть хреново, хрип, хорошо. Харам, що означає гріх, якоби йдеться про ту поетапне становлення, що храм це є не тільки там, де ти учишся, а там, де ти проходиш, скажімо так, через свій гріх. Через... Oh,
згадувати з усмішком. То вони вже будуть не такі. От. Так що не треба розкисати. Але або рано. Зараз поки що рано. Та чи щось трошки запізниш. Таке буває, шуткую. Можеш не запам'ятовувати. І так це спрацює. Але все ж таки, наше щастя має право впливати на чиєсь нещастя. А чиєсь нещастя не має права впливати на наше щастя. І так має бути. І так буде. І так було. І до того йде. Нещастя – це лише перебивочка. Це тополя. Це така файна тополя. А це бач? Це павловня. І оказується, вони родичі. Ну, я це вже на відео знімав. Вони родичі. І у мене є такий задум. Селекціонувати їх. Схрестити. Буде новий бачте. Сьогодні таке твориться в надвір'ї. Видите? Я навіть не знаю, що таке. Я случайно, суд просто так случайно попав сюди.